Доброго дня, слава Україні, слава героям та оборони. Сьогодні розкажу вам про наш новий ремінь, частина РПС. Головні відмінності від попередніх моделей і від тих, що є на ринку України, це мінімальна вага, використання технології лазерного різання, ось ці вирізи анатомічні, що при сидінні в автотранспорті не пережимають пахові артерії і не піднімають пояс вище. Поки що випускається в одному розмірі, середньому, потім буде ще S і L. Має анатомічний крій, що при припасуванні створює ось таку форму, що дає надійну фіксацію на поясі. Так? Плюс момент використання можна послаблювати затяжку або за відповідні оці петлі затягувати. Коли ми його конструювали, хотіли добитися максимальної зручності і мінімальної ваги. Що, на мою думку, нам вдалося? Цей пояс інтегрується з м'яким балістичним пакетом, який вставляється в цьому місці. Площа захисту до 10 дециметрів квадратних в М-розмірі. Рівень захисту згідно з ТАНАГу 29-20. Показник В100 – 100% непробиття 500 метрів на секунду. В50 може бути 550-600 метрів на секунду. Якщо потрібно зробити перший клас, це робиться додатково, тому як конструкція балістичного пакету має частково змінюватися. Наразі ставки тільки протиуламкові. Також для кріплення спорядження в нижньому ярусі встановлені відповідні петлі і тут. В цьому місці ми маємо повноцінних 3 ячейки, тут ми маємо 4. Зараз доступно до замовлення тільки 2 кольори. Мавка Каму і Койот. Пізніше буде зелений. Постараємося, щоб був MM14, якщо буде належної якості матеріал. Дякую за увагу.